Ну, тепер ми готові формулювати і доводити основну теорему про властивості циклічної групи. От, і більш того, коли ми доведемо цю теорему, то наслідком з цієї теореми буде один цікавий факт з теорії чисел, який стосується функції Ойлера. Він нам знадобиться аж наступного семестру, коли ми будемо доводити теорему про структуру мультиплікативної групи скінченого поля, то ви його, будь ласка, запам'ятаєте. І це такий буде цікавий приклад, як з якогось одного твердження можна витягти такий наслідок, який стосується зовсім іншого об'єкту, який, здається, навіть і не пов'язаний з тим, який ми розглядаємо у теорії. Так, теорема перша. Про властивості циклічної групи. Так, нехай же циклічна група. За модулем n. Тому ми розглядаємо тільки такі показники степені, які строго менші за n. Для будь-якого k від 1 до n мінус 1 виходить порядок g в степені k дорівнює n розділити на найбільший спільний дільник n і k. Тобто, якщо ми генератор піднесли до деякого степеню, то порядок того вновь утвореного елементу визначає собою за такою формою. Зокрема, яку степінь, яким повинно бути k, щоб ми отут знов отримали генератор? Яким воно має бути? Таким, яке отут дасть одиничку. Тобто, взаємно простим з елементом n. Пункт 2b. Для будь-якого d дільника порядку групи, для будь-якого d ділить n, існує рівно фі від d елементів порядку d. Thank you.
йде елементів в порядку Д. А скажіть, будь ласка, а якщо Д не є дільником М, то скільки в цій групі може бути елементів в порядку Д? Ще раз. Тут сказано, скільки є елементів в тому випадку, якщо Д ділить М. А якщо Д не ділить М, то скільки у цій нашій групі може бути елементів в порядку Д? Так от, якщо Д не ділить М, то таких елементів буде ось такий от ноль за наслідком другим з теореми Лагранжа. Тому що за теоремою Лагранжа порядок елемента завжди ділить порядок групи. Так. Зокрема, існує рівень фі від n генераторів. Для цього достатньо лише знати порядок цієї групи, ну і виписати, і вміти виписати всі ті числа, які взаємно прості з порядком. Це ще не все. Позиції, як той генератор шукати? По определенню. Если же циклично, значит, он существует генератор. Если же циклично, то существует генератор группы G.
А H – это некое подмножество. Некое подмножество этой же группы. Да. Но генератор это может не лежать. Все время вводят эти генераторы, лежат же в H. Нет, они лежат в G. Все элементы, полученные генератором G маленькое, лежат в G. Ну, в H они тоже лежат, но в H может не лежать, но не все. В H они тоже иногда попадают. Ну, вот, например, вот такая группа циклична, да? Такая группа циклична, и ее генератор дорівнює одиниці. Візьмемо тепер 2Z. Опа, а тут одинички немає. А буде отака група циклична? Буде? А що буде її генератор? 2 є мінус 2. 2 є мінус 2 будуть генератори. Якщо ми візьмемо NZ, то там теж будуть генератори. 2 генератора, N і мінус. Але вже отой генератор, який генерував оцю групу, ні сюди не потрапляє. То як же нам шукати генератор довільної підгрупи групи G? Ну, подивіться на ці приклади, можливо, вам прийде якась ідея. У нас є утворюючий елемент H. Ми це не знаємо. Якщо ми знаємо, що в H є утворюючий елемент, то вона тим самим вже циклічна. От є в нас деяка підгрупа H. В неї потрапляють якісь елементи. Ну, от, наприклад, одиничка, звичайно, там буде. От, буде одиничка. Буде G в якійсь степені K1. Да? Ну, оскільки всі елементи H є елементами G, то всі вони будуть якимось степенями елемента G маленького. Ну, от, наприклад, H містить G в степені K1, G в степені K2 і так далі. Але оскільки H – це підгрупа, то з кожним елементом вона має містити його протилежний, то вона буде також містити G в степені мінус K1, G в степені мінус K2, ну і так далі. От якось отак вона буде виглядати. Де K і T можемо вважати натуральні числа. То як же нам шукати там генератор? Найменшу додатню. Бо якщо будемо просто шукати найменшу, то її немає. Може не буде, скажімо так. О, так, поступила цілком розумна пропозиція вибрати таке L, яке є найменшим з усіх натуральних таких K, що G в степені K належить H. Тобто, в підгрупі H виберемо той елемент, який є найменшою натуральною степенью генератора групи G. Ну, от як, наприклад, в 2Z ми вибирали двійку. Да? Двійка – це одиниця в квадраті. І меншої степені одиниці натуральної у цій групі немає. В NZ ми вибирали N, тобто одиничка в N-ті. Та і меншої степені там немає. От. Єдине може виникнути питання, а чому ми переконані, що в H буде, обов'язково будуть елементи з додатніми степенями? Правильно, тому що це підгрупа, і якщо там є G в степені мінус щось, то повинно обов'язково бути і G в степені плюс щось. Отже, оця множина обов'язково не є порожньою множиною, і ми можемо вибрати елемент з найменшою додатньою степенью. Добре, вибрав. Що далі ми з ним будемо робити? Це наш кандидат на генератор. А? Ще раз? Подносить степень. І? Його підносити до степені? Ну, в
переконатись. Да, візьмемо елемент аж маленький, дорівнює G в степені L. І ми хочемо переконатись, що цей елемент аж маленький і є генератором цієї лінії. Ми хочемо показати, що аж останній. Ми хочемо показати, що підгрупа H утворена всіма степенями цього елементу. Я вже нам це показала. Це кожен підрозділ, не кожен дивіться. Вот. Саме так. Саме так. Ось це якраз той випадок, коли 90% роботи по доведенню якогось твердження це переформулювання цього твердження у вигляді більш зручного для доведення. От зараз ми це твердження і переформулюємо у більш зручному вигляді. Тобто нам треба довести, що якщо якийсь елемент вже в степені k належить h, то існує таке ціле m, то існує таке m, що g в степені k дорівнює g в степені a в степені m. Так, зрозуміло еквівалентність оцього і оцього. Беремо будь-який елемент з H, а він буде мати тільки такий вигляд. H – це підгрупа групи G. І хочемо показати, що він буде деякою степенню оцього елементу, який начебто повинен бути генератором. А тепер оце іще раз переформулюємо. І тепер уже формулювання буде виглядати так. Якщо G в степені H належить H, то існує таке M, що належить H, то K ділиться на L. Правильно? Оця рівність що означає? Оця рівність означає, що k дорівнює Lm. А оце і оце еквівалентно. Це і оце еквівалентно. Тобто треба показати, що в підгрупі H містяться ті і тільки ті елементи, степені яких діляться на оцей найменший додатній степень. Як ми це будемо доводити? Коли нам треба довести, що щось там ділиться на щось, як правило, спрацьовує метод від супротивного. Від супротивного. Припустимо, що K не ділиться на L, тобто ділиться залишком. Тобто ділиться залишком, причому залишок не нульовий. Тобто існують такі Q і R, що K дорівнює Q L плюс R. І що є суттєвим, що цей R у нас з одного боку строго більший від нуля, бо не нульовий залишок, а з другого боку строго менший за L, тому що це ж залишок відділення на L. Так. Сформулювали припущення. Тоді, якщо ми скористаємось цим, якщо це припущення є вірним, то тоді ми візьмемо елемент G і піднесемо його до цієї степені, до цієї
запишемо. Ну, вже в степені К це те ж саме, що вже в цій степені. Вже в степені К дорівнює вже в степені Q E плюс E. Це можна записати так, як вже в степені E в степені Q і помножити на вже в степені E. Так записати. Поки що ніяких суперечностей не побачимо. Так? Чи вже хтось бачить якусь суперечність? Вона ж була мінімальна. Мінімальна і що? Вона сказала, що як буде, то ще менше за її. Ну і що? Ну є ж де-то степінь в групі G. Вже є степінь, яка менше, ніж L. Ну, ідея абсолютно вірна. Саме на цьому повинна будувати суперечність. Тепер давайте з оцієї рівності ми виразимо вже в степені R через усе інше. Звідси вже в степені R буде мати вірно. Вже в степені K помножити на вже в степені L у степені мінус U. Тепер дивіться. Хто в нас такий же в степені К? Це якийсь елемент з H. Тобто оцей перший множник належить H. Що таке же в степені L? Це теж елемент з H. І коли ми елемент з H піднесемо, не має значення до якого степеню, ми все одно отримаємо елемент з H, оскільки підгрупа замкнена відносно операції. Тобто в правій частині в нас добуток двох елементів з H, який внаслідок замкненості повинен належати H. Тобто звідси випливає, що G в степені R теж належить H. Але при цьому R строго більше нуля і строго менше за L. З чим ми отримали припущення? Суперечність. Суперечність з вибором показника L. Пишемо, в мене вже не залишилось місця, пишемо, отримали суперечність з вибором показника L. Отримали суперечність з вибором показника L. Отже, залишок не може бути не нульовим. Отримали суперечність. Отже, R дорівнює нулю, тобто K ділиться на L. Тобто будь-який елемент підгрупи H буде степенем елемента оцього H маленького. Тобто H утворена елементом H маленьке або утворена елементом вже в степені. Десь майже в кінці цього семестру у нас буде така задача довести, що там деяке кільце є, що ефідове кільце є кільцем головних ідеалів. От тоді, будь ласка, згадайте, як ми доводимо це твердження, і один в один зможете довести, задача вважається досить складною, зможете заробити скількість там балів до рейтингу, який компенсує ваші від'ємні бали за контролем.